Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших подій, які трапилися на Україні та Миколаївщині, зокрема, за останню добу. Сьогодні священнослужителі кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері відслужили молебень за мир. Благаємо і взиваємо до Пресвятої Богородиці, до Господа Бога, щоб вони допомогли нам у сьогоднішній нелегкий для нашої країни час. В Херсоні стартував проєкт «Благодійна аптечка», який ініціювали народні депутати від Миколаївщини та Херсонщини. В рамках 10-го міжнародного театрального фестивалю «Південні маски» свою виставу представив зразковий театр «Арлекін» міста Лисичанськ Луганської області. Ми не галюцинації. Нас приобрел ваш хазяйка в далекій країні. Сьогодні зранку священики кафедрального собору на Садовії помолилися за мир в Україні перед найвідомішою чудотворною іконою на півдні України – Касперівською іконою Божої Матері. У молитві взяли участь представники обласної влади, народні депутати, прихожани церкви, військовослужбовці та пересічні миколаївці. Віряни вважають, що півтора століття тому саме ця ікона під час Кримської війни врятувала Одесу від знищення. Тож сьогодні миколаївці знову попросили у ікони заступництва. Україна – велика країна, не тільки своєю територією, але й своїм прекрасним народом. Тому ми благаємо і взиваємо до Пресвятої Богородиці, до Господа Бога, щоб вони допомогли нам у сьогоднішній нелегкий для нашої країни час. Любімо, єднаймося і ми переможемо. Митрополит Володимир, який правив молебень, закликав усіх миколаївців приєднатися до молитви за мир. По завершенню заходу Касперівська ікона Божої Матері вперше обійде усю Миколаївську область. В супроводі священників Касперівського собору і народних депутатів вона побуває в Снігурівці, Кривому озері і Василинові. За задумом, ця дія символізуватиме духовний хрест, що має захистити нашу область. Ми віримо в те, що омофор впаде Божої Матері, вона закриє наші кордони і відкине ворога на безпечну відстань. Я вірю в те, що ця молитва допоможе, вона врятує і наших поранених, вона дасть сили і снаги нашим військовим. І, звичайно, в нашій країні повинен запанувати мир. Давайте молитися і давайте перемагати. Першими зустрічали Касперівську ікону Божої Матері жителі Кривого озера. Там працювали наші кореспонденти Федір Бондар і Ігор Дорошенко. За мир і добробут мешканці Кривоозерщини молилися, вклонившись Касперівській іконі Божої Матері. Доторкнутися до чудотворної ікони прийшло мало не все Криве озеро. Люди щиро вірять в чудодійні сили, якими наділена ця святиня. Це визначна подія. Прибула ікона Божої Матері, Касперівської Божої Матері. Це дуже велике для нас спасіння – приклонитися до неї, вірити. І я вірю в неї. Я вірю в Бога. Бог дає мені сили, здоров'я, всього найкращого, всього в житті. Люди повторювали слова молитви за митрополитом Володимиром, просили миру в Україні, молились за полеглих героїв, за бійців, котрі зараз на Сході боронять кордони нашої держави. Ми прийшли помолитися за нашу країну, за наших героїв, щоб закінчилась війна, щоб був мир на Україні. Після молебня в Кривому озері Касперівську ікону Божої Матері повезли до Снігурівки, а далі у Веселиново. Як зустрічали чудотворну святиню віряни у цих населених пунктах, ми розповімо вже завтра у перших випусках ТНМ. Наталія Якобсон, Федір Бондар, Антон Нєбісь, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Відсьогодні набула чинності низка законів щодо денонсації низки угод з Російською Федерацією, перш за все у військовій сфері, передає ОНН. Опубліковані вчора, 10 червня, в парламентській газеті «Голос України» закони від сьогодні стали чинними. Зазначимо, закони були ухвалені Верховною Радою 21 травня, а вже 8 червня були підписані президентом України Петром Порошенко. Нагадаємо, 21 травня Верховна Рада України на засіданні розірвала 5 угод між урядами України і Росії, що стосується військового співробітництва між державами. А ось у Франції оприлюднили результати переговорів країн-учасниць нормандського формату. Представники держав зупинилися на 4 пріоритетних напрямках.
Нагадаємо, що остання зустріч у нормандському форматі відбулася напередодні в Парижі. Обговорювали перспективи припинення вогню та процеси реалізації мінських домовленостей. Серед пріоритетних напрямків роботи – покращення роботи тристоронньої контактної групи, створення механізму деескалації в Широкиному, розширення меж доступу для представників ОБСЄ та створення імпульсу в процесі обміну військовополоненими. В свою чергу на Миколаївщині підприємець пожертвував свій старий позашляховик волонтерам для бійців у зоні антитерористичної операції. Волонтери пообіцяли автівку відремонтують та передадуть одному з батальйонів, який захищає незалежність України на Донбасі. За рік неоголошеної війни є багато прикладів, коли малий та середній бізнес, люди різного соціального статусу і національностей брали на себе забезпечення військових. Оперативно налагоджували збір та доставку амуніції, речей, продуктів харчування і навіть техніки у зону АТО. Ці чоловіки познайомились випадково – лікар-хірург і підприємець. У бесіді з'ясувалось, обидва – патріоти і активно допомагають воякам. Ми прийшли до одної думки про те, що ми виконуємо одну ту ж саму і маємо на меті одну ту ж саму місію – це допомога нашим військовим. І він без всяких вагань запропонував дане авто модернізувати і відправити в зону АТО. Власник автівки каже, не може залишатись байдужим, адже в країні війна і бійцям потрібно допомагати. Розповідає, на його дачу у Березанський район хлопці приїжджають прямо зі сходу на реабілітацію тишею. Перед камерою чоловік ніяковіє. Говорить, буде щасливий, якщо його допомога вбереже хоча б одне життя. Заїхав воїнський час, відкрив багажник, картошки, того, прямо навіть не спрашує, хто є, що є, закрили його. Ну, не для себе я знаю, що я допомагаю. За автомобілем довелось їхати більш ніж за півсотні кілометрів. Щоб доставити авто у Миколаїв, знадобився транспортер, адже вона декілька років простояла у дворі власника. Як то кажуть, добра справа без статусу чи регалій. Миколаївський автогонщик В'ячеслав Мігачов відразу зголосився допомогти, адже сам неодноразово їздив волонтером на схід. Якщо ми хочемо побідити, це треба зробити. Ми зобов'язані це, як громадяни України. Це наш непосередственний долг. Реанімувати автомобіль взялись працівники Миколаївського автопідприємства. Це вже не перша автівка, яку на добровільних засадах відновлюють автомеханіки для військових. Заказуємо волонтерську допомогу вооруженим силам. От стоїть Урал, який тут є. Обращається дуже багато волонтерів до нас. Завод БТР ремонтуємо, двигателя к ним ремонтуємо. Много, все, що показує, обращається, ми все допомагаємо відремонтувати. Волонтери мають поставити подарований УАЗ на колеса вже за тиждень. Потрібно замінити двигун, колеса, відновити ходову та облаштувати салон усередині. Ззовні нанесуть армійський тюнінг. Волонтери звертаються до небайдужих громадян за допомогою у відновленні автомобіля. Наталя Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Медикаменти для переселенців. В Херсоні стартував проект «Благодійна аптечка». Його ініціатори – народні депутати України міжфракційного об'єднання Херсонщини та Миколаївщини. Реалізовувати благочинну справу вдалося завдяки підтримці Міністерства соціальної політики та вітчизняних фармацевтичних компаній. Цього дня серед переселенців, які прийшли отримати медичні препарати, і Оксана Патрашку із Горлівки. Рік тому з родиною вона приїхала на Херсонщину. Саме тут народилась її донечка Ганна. Тут довелося розпочинати життя заново. Звісно, складно. Починати з нуля завжди складно. Ну, ми з сім'єю приїхали, тому з сім'єю трохи легше. Коли один, да, у мене сестра, у мене папа, к сожалению, моя мама, вона була там во время бойових дій, і вона пострадала, і вже тут, в Херсоні, вона, к сожалению, умерла 18 мая. Ми її тут похоронили, так що, мабуть, ми тут будемо пускати корні. За підтримки Міністерства соціальної політики України, благодійних фондів та вітчизняних фармацевтичних компаній, народні депутати України міжфракційного об'єднання Херсонщини і Миколаївщини започаткували проект «Благодійна аптечка». Майже в кожній області України ми роздали необхідний перелік медичних препаратів для наших переселенців, вимушених переселенців, які сьогодні потребують нашої такої допомоги. Сьогодні ми в Херсоні передаємо 100 таких комплектів тим людям, хто сьогодні потребує медичної уваги, у кого немає інколи можливості для забезпечення, але здоров'я нашого народу, нашої нації – це передусім. Для кожної цієї родини благодійна аптечка – це скарб, адже нині ліки суттєво зросли в ціні. Дорогі любі наші українці, ми завдяки Мінсоцполітики
і благодійним фондом, і вітчизняним виробникам ліків вийшли на цю програму «Благодійна аптечка». Так що от такі от ліки, 24 найменування, ви получите кожна родина. Сьогодні перші 100 родин переселенців отримали набір фармацевтичних препаратів та ліків на суму близько 600 гривень. Це тільки старт. Це перший там 100 аптечок. Ми зараз заказуємо ще 200-300. Тобто таким образом ми хоча б будемо, ну, такою мінімальною робити вклад для того, щоб мінімізувати ті потери, які є для людей. Звісно, не закриває всіх проблем, але я думаю, що якщо кожен з нас зробить свій шаг, свій вклад навстречу цим людям, я думаю, що вони як можна швидше соціалізуються, і этого нашей Украине будет лучше. Це міжфракційне об'єднання реалізує чимало благодійних проєктів. Ми об'єднуємо зусилля для того, щоб як можна більше допомагати нашим переселенцям, нашим військовослужбовцям. Тобто ми об'єдналися навколо однієї мети, яка на сьогоднішній день найголовніша. Нам треба допомагати тим людям, які попали в таку скрутну ситуацію. На сьогодні в Херсоні створюється громадська організація, яка буде опікуватись лише проблемами переселенців. Сьогоднішнє мероприятие було дуже необхідне. В більшості випадків переселенцы до сих пор не получают пособие по... Была первая постанова 505, потом ее продлевали, но многие не получают по этой постанове денег, и поэтому вопросы с медикаментами стоят очень остро. Среди нас уже вторая волна беременных женщин, которые крайне нуждаются даже в элементарных витаминах, которых очень не хватает, которым мы тоже планируем помочь, как только это возможно. Вот благодаря общественной приемной депутата Спиаковского Александра Владимировича нам получилось вот эту первую пилотную партию организовать для первых 100 семей переселенцев. Нині в області проживає близько 12 тисяч переселенців, і вони потребують особливої уваги з боку держави. Триває 10-й міжнародний театральний фестиваль молодіжних та дитячих театрів «Південні маски». У п'ятий конкурсний день свою виставу на суд журі і глядачів представив зразковий театр-студія «Арлекін» міста Лисичанськ Луганської області. Серед багатьох театрів, учасників ювілейного фестивалю, вже не вперше бере участь зразковий театр-студія «Арлекін» з Лисичанська. Цього разу вони привезли повчальну казку-клоунаду. Привезли спектакль «Послушайте нашу курицу». Ну, как бы птичий двор, но ситуации настолько жизненные, что ну, вообще все, что на сцене, это все взято из жизни. Поэтому вот как какие семейные жизненные ситуации происходят у нас рядом с нами, вот то и получилось на птичьем дворе. А я умею хорошо петь, я птичка Квизаль. Пускай не только в день рождения вам петь, смеяться и цвести. Добра, тепла и ласки столько, за сто лет не унести. Я люблю танцевать, рассказывать стихотворения, стихи. А еще я люблю... Більше всього прически. У цьому році колектив відзначає 20-річний ювілей. Випускники зразкового театру студії «Арлекін» працюють в театрах Києва, Харкова та інших міст. На фестиваль «Південні маски» до Миколаєва учасники колективу приїжджають із задоволенням. «Южні маски» у нас вже просто найлюбіший фестиваль, рідний дім. И нас ждут, і ми ждемо з удовольствием. Приїжджаємо сюди. Получаем огромное удовольствие от общения, от учения, от поддержки и теплого внимания не только фестиваля, но и самого города. Зважаючи на ситуацію, яка склалась на сході країни, не просто було виїхати з Луганської області, але все ж їм це вдалося. Крім того, учасникам колективу за сприяння місцевої влади було надано можливість відпочити на узбережжі Чорного моря. Только приехали с трехдневного отдыха, нам предоставили возможность поехать на 3 дня к морю. Мы там немножко отдохнули. Потом мы планируем с Надеждой Геннадьевной, художественный руководитель театра, придумать для наших детей сладкое развлечение и уже такой более активный отдых.
Орликин Лисичанска, не обладатели Гран-при 2013 года, говорит, мы не можем не позволить приехать на завершающий 10-й фестиваль. И это очень приятно, что это большая семья. Семья, где к нам приехали наши ребята, и они настолько яркие, настолько интересны. Під час фестивалю виступить колектив і на відкритому майданчику з виставою «До 70-річчя перемоги. Несовмістимі діти і війна». Ми не галюцинації. Нас приобрел ваш хазяїв далекий з краю. Тетяна Гумена, Артем Белібов, ТНМ. Представники обласної та міської влади, відповідних служб та інспекції приділяють особливу увагу сімейним формам виховання. Спеціалісти вище перерахованих структур сприяють, щоб діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, отримали власну родину. Актуальні питання захисту прав дітей у таких родинах сьогодні обговорювали під час засідання колегії служби у справах дітей Миколаївської обласної державної адміністрації. Сьогодні в Миколаївській області створено і функціонують 173 прийомні родини. В них виховуються 343 дитини. До того ж, 36 дитячих будинків сімейного типу. У них перебувають 210 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Переважна більшість прийомних сімей усиновителів – хороші люди. У них діти відчувають себе комфортно, їх люблять та поважають. Адже це шанс отримати повноцінне родинне виховання і нормальні умови проживання. Проте останнім часом, як в Україні, так і в Миколаївській області, почали траплятися резонансні випадки. Порушуються права дитини, вихованці терплять насилля. Нещодавно трапився такий недобрий випадок в прийомній сім'ї. І, звісно, ми будемо розглядати цей випадок і вирішувати шляхи саме попередження таких негативних проявів в сім'ї. Саме тому всі зусилля фахівців спрямовано на пошук шляхів попередження насильства над прийомними та усиновленими дітьми. Також на колегії учасники обговорили роботу із хлопчиками та дівчатками, які потрапили у складні життєві обставини, взаємодію з органами кримінальної міліції та центрами соціальної реабілітації. Павло Москалюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулося засідання президії обласної ради під головуванням Володимира Лусти. В ході засідання депутати ще раз обговорили висновки постійних комісій щодо основного питання 30-ї позачергової сесії обласної ради. Нагадаємо, представницький орган влади збирається ухвалити перспективний план формування спроможних територіальних громад регіону. Володимир Луста, як учасник 10 засідань постійних депутатських комісій, висловив надію, що гострі кути вдалося обійти. Вони були спровоковані неточностями трактування поняття «перспективний план». Тобто непорозуміння вичерпано, і сесія має пройти у конструктивному руслі. Після ухвалення документу робота продовжиться на рівні сільських, селищних та міських громад. Всі учасники президії обласної ради акцентували на принципі виключної добровільності об'єднання громад, що передбачено законом. В підсумку президія узгодила проекти рішень трьох питань, винесених на розгляд 30-ї позачергової сесії. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині оберуть кращого державного службовця. Фінал конкурсного туру стартував і вже незабаром переможець представлятиме нашу область на загальнодержавному рівні. Всеукраїнський конкурс на визначення першого державного службовця проводиться вже 8 років поспіль. Позиціонують ці змагання як професійні і дуже високого рівня. Його мета – це підвищення професійного рівня посадовців та пошук лідерів. Оргкомітетами були допущені до участі в конкурсі відповідно до кваліфікаційних вимог 203 державних службовця. Переможцями визнані 38 державних службовців. Цьогоріч серед суддів присутня і переможниця минулорічного змагання Анастасія Кузюк. Дівчина молода, активна та обожнює свою роботу. Вона працює на посаді головного спеціаліста архівної справи. Саме державна служба – це не просто, як деякі думають, це там працюєш, якийсь кабінет на роботу. Якщо ти любиш людей, в тебе буде все виходити і в тебе все буде, як говориться, на ура. Головне, в державній службі, я вважаю, саме любити людей і допомагати людям. У фінальному турі всі учасники мають пройти тестові завдання та захистити свою презентацію. А вже восени кращі з кращих відстоюватимуть честь Миколаївщини на всеукраїнському рівні. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Спільна співпраця «Єдина країна» Служба зайнятості Миколаївської області провела у Пролетарському сквері інформаційно-консультаційний ярмарок вакансій та послуг.
За мету поставлено підвищення мотивації користувачів послуг до роботи, надання адресної допомоги, роз'яснення можливостей громадян і сприяння працевлаштуванню. А головне – посилення діалогу між роботодавцем та шукачем роботи. В роботі ярмарку вакансій взяли участь фахівці базових центрів зайнятості міста Миколаєва та двох приміських районів – Жовтневого і Миколаївського. Вакантні робочі місця запропонували 23 роботодавці. Це серед них військова частина А1688. Сьогодні тут присутній роботодавець Sugar Company. Сьогодні тут присутні фінансова інспекція праці, інспекція праці департамент, державні службовці. Також сьогодні присутній тут завод «Океан». В основному тут роботодавці, які тривалий термін не можуть заповнити свої вакансії. Фірма «Аура», приватні підприємці. Тому напрямок дуже великий, різноманітний. І заробітна плата також достатньо від мінімальної до певних, ну, там максимально до 5 тисяч. Серед популярних вакансій – водії автотранспортних засобів, машиністи, слюсарі, швачки, продавці, електромонтери. Відвідувачі інформаційно-консультаційного заходу поспілкувалися з роботодавцями особисто, отримали кваліфіковані консультації спеціалістів служби зайнятості Миколаївщини. Дошкільнян зайняли конкурсами, вікторинами, профорієнтаційними іграми та виставками малюнків «Професія моєї мрії». Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня Перемоги у селі Кубишевка Яланицького району реконструювали новий меморіальний комплекс. На старому пам'ятному знакові було вибито близько 300 прізвищ воїнів-визволителів. На новому ж, завдяки роботі істориків та пошукових загонів місцевої школи, увічнили пам'ять майже 700 військових – учасників Другої світової війни. Окрім тих, хто особисто брав участь у звільненні населеного пункту, на меморіальному комплексі викарбовані прізвища сільчан, які, покинувши рідні домівки, пішли воювати. Також ініціатори створення цього пам'ятного знаку постарались розшукати відомості і про тих ветеранів Другої світової, які осіли тут у повоєнні роки. Зокрема, відкрили стелу герою-партизану, який був розстріляний у 1941 році. Він розстріляв двох німців, ну і знайшлися такі люди, які його продали, і його було розстріляно. У нас є така криниця Філатка, біля якої була викопана, він сам викопав собі яму і потім був розстріляний. Згодом громада добилась перепоховання героя на місцевому кладовищі. Загалом на реконструкцію меморіалу із обласного та місцевого бюджетів виділили понад 40 тисяч гривень. Цих грошей вистачило ще й на придбання сотні березових саджанців, які зазеленіли навколо пам'ятного місця. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Літературна Миколаївщина – актуальні проблеми збереження культурно-історичної спадщини. Всеукраїнська науково-практична конференція під такою назвою відбулась у Миколаєві. Ця важлива наукова конференція всеукраїнського рівня пройшла вперше на теренах Миколаївщини, організовано її Державним архівом Миколаївської області спільно з Київським центральним державним архівом музеєм літератури і мистецтв України, Миколаївською спілкою письменників і науково-педагогічною бібліотекою. Мета – привернути увагу держави і суспільства до необхідності подальшого збереження культурно-історичної спадщини видатних українських і миколаївських письменників. Я думаю, що такий спосіб ця конференція буде одним тим кроком, дуже серйозним, причому кроком до того, щоб до нас, до архіву, надходили фонди особового походження від миколаївських літераторів, для того, щоб зберегти їх для нащадків. До участі в конференції були запрошені літературознавці, архівісти, працівники музеїв, історики, філологи, науковці, викладачі вищих навчальних закладів і студенти. Уперше до Миколаєва завітали представники Центрального державного архіву музею літератури і мистецтв з Києва. Наш архів унікальний і особливий, саме тому, що ми зберігаємо документи, які відображають мистецький процес України, починаючи з 18 століття. От сьогодні в архіві зберігається майже 300 тисяч документів. До речі, в цьому закладі зберігається унікальний фонд відомого миколаївського письменника, історика Миколи Аркаса.
Він невеликий, але все ж таки ми їм гордимося, тому що ми зберігаємо рукописні списки народних пісень, а їх він збирав по крупицям разом з своєю родиною. Давня співпраця поєднує Миколаївщину із Державним архівом Одеської області, який відзначатиме цього року 95-річний ювілей. Зв'язки між архівами Миколаївської області і Одеської давно-давно існують, можна сказати, з часу виникнення наших архівів, тому що історія наша пов'язана на протязі століть, і багато документів, які стосуються нашого регіону, знаходяться в Миколаєві, а навпаки те, що відноситься до Миколаєва в Одесі, тому у нас творчі і професійні зв'язки. Учасники конференції акцентували на тому, що архів – це не просто приміщення для зберігання документів, а цілком активний і самостійний організм, який мовою документів звертається до наступних поколінь. Кожен дослідник і кожен активний громадянин повинен чітко розуміти, що є перші джерела, і перекручувати історію абсолютно не дозволено нікому, а для того, щоб чітко знати, що це, де це, ознайомитись, для цього існують державні архіви, які працюють. Під час роботи конференції було презентовано виставку «Літературна Миколаївщина» та кінофільм про Центральний державний архів Музей літератури і мистецтва України. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, ТНМ. І це була остання інформація на цю годину. Продовжить ефір прогноз погоди, а я прощаюся із вами до наступних зустрічей на телеканалі Миколаїв. На все добре!